У селі Колодяжне на Волині, де Леся Українка провела дитинство та юність, руйнуються музейні приміщення. Білий та сірий будиночки відбудували у 1949 році за зразком оригінальних. Справжні ж, в яких жила сім'я Косачів, зруйнували під час Другої світової війни. Нині музей потерпає від сирості та поважного віку. З часу останньої реставрації минуло чверть століття. Музей Лесі Українки в Колодяжному зазнає чи не найбільшої експлуатації від туристичних груп, тому що починаючи від травня і закінчуючи жовтнем, це до 10-15 груп щодня, це дуже інтенсивно. Видимих пошкоджень, кажуть, немає, однак місцями обсипана штукатурка оголила дерев'яні конструкції, з яких зведені будинки. Частково їх хочуть замінити. Також у планах укріпити фундамент, оновити фасад, доповнити експозицію, змінити інтер'єр. На все про все потрібно близько 4-5 мільйонів гривень. На час реставрації музей можуть закрити. Я так думаю, що на період ремонтно-реставраційних робіт ми, безумовно, будемо виносити, переміщати в інше приміщення меморіальні меблі. Безумовно, що це буде якісь незручності для відвідувачів, але ми будемо прагнути зробити це в стислі терміни. Ремонт музею планують завершити до 150-річчя народження Лесі Українки, яке святкуватимуть у 2020 році.